Микола родом з Одещини. Коли розпочалася війна, був ще підлітком. Каже, вже тоді обурювався агресією Кремля на сході України та в Криму. І тільки-но дозволив вік, підписав контракт зі Збройними силами. У війську він служить уже 2 роки. З 18 років пішов в армію. Якби ще було, дозволяли, куди б раніше пішов, ну а так. Стало 18 років, зразу підписав контракт. Разом із побратимами Микола тримає оборону поблизу Луганського на Світлодарській дузі. Тут від початку квітня розпочалося чергове загострення. Цю хвилю агресії армійці пов'язують із ротацією на боці ворога. У них же ж кожен місяць проходить ротація. То прошлий місяць було взагалі спокійно, ніхто не стріляв. А це в цьому місяці дуже багато вогню і дуже прицільно б'ють. Новенькі, які заїхали? Так. Кажуть, що там 2 бригади проти нас стоїть. В основному йде провозирення, що ми відкривали вогонь. Оце вугами кидають із пулемета ДШК 12-7 і це 7-62. Ну, рази 4 в день це вони постійно. Утром, в обід і вечором це вугами закидають. Оце недавно теж ховаємося, наблюдаємо. Це як завжди. День як день. Уночі ворог обстрілював позиції з автоматичної зброї та кулеметів. А о 6 ранку випустив у бік українських захисників близько десятка гранат. Я якраз саме прийшов з наряду, був на матрасі і почав приход з АГС. Якось перші дні було по 2-3 вороги, але вони ще прицілювалися тільки вогнем. А вже от останні дні вже почали попадати в бліндажі. Ну, прицільно вже бити. Після ранкового обстрілу сніг із дощем загнали окупантів до бліндажів, вояки уважно спостерігають за ворогом. Жодного руху на позиціях найманців поки немає. Від 8 ранку на позиціях поблизу Луганського запанував відносний спокій. Поки немає обстрілів, армійці взяли до рук ось цю зброю і за допомогою кирки поглиблюють шанси. Вояки кажуть, облаштовувати позиції в такому ґрунті дуже складно. Проте від цього залежать їхні життя. Укріплення, збудовані у сланці, захищають надійніше, бо більше стримують уламки. Тут військові почуваються упевнено і готові до будь-яких дій ворога. Як це свою землю віддати комусь непонятному? Окупант. Ми назад точно не відступимо. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область, 5 канал.